США віддані Україні. Джо Байден виступив із заявою. Американські сенатори запропонували збільшити військову допомогу. Новий уряд Німеччини підтримуватиме рух України до ЄС. Партії переможців уклали коаліційну угоду. Укоротити язика. Чергову антиукраїнську ботоферму викрила СБУ. За гроші Кремля агенти поливали Україну брудом у соцмережах. Актуальні та важливі події четверга, що минає, розкажемо у випуску новин на Інтері. У студії Олексій Фадієв, вітаю. І насамперед про ситуацію на фронті. Ворог і далі застосовує озброєння, заборонене Мінськими угодами. Сьогодні зранку на Авдіївському напрямку противник обстріляв українські позиції з мінометів 82-го калібру. Поблизу Луганського гативи з ручних протитанкових гранатометів. 9 ворожих атак зафіксовано напередодні. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. За ситуацією на передовій уважно стежить мій колега Руслан Смещук. Сотні метрів окопів, бліндажів та інших укріплень передував в степах на межі Луганської та Донецької областей. Нас ведуть траншеями під постійним прикриттям від ворожого вогню. Зараз сонячна прохолодна погода, а отже прекрасна видимість. А це небезпечно. Тобто стараємося місця міняти, спостереження, тобто придумаємо будь-які укриття, будь-які засоби, щоб менш нас було видно. Снайпери, вони можуть бути, лежати, де хочеш, спостерігати за нами. Окрім снайперських куль, періодично прилітають ворожі реактивні гранати та міни. Працює весь спектр калібрів. Так, за минулу добу ворог щонайменше 9 разів гатив по українських армійцях уздовж усієї лінії зіткнення. На щастя, поранених та загиблих немає. Це вже Донеччина, місцевість за кілька десятків кілометрів від передової. Тут танкісти, яким за Мінськими угодами нині не можна брати участь у бойових діях, тренуються в стрільбах. Кожен член екіпажу відпрацьовує ведення вогню з танка, з спареного кулемета та зенітного кулемета. Наразі в ситуації постійних загострень на фронті, нагромадження російської техніки та військ на кордоні, танкові сили в постійній бойовій готовності. Адже в разі потужної ескалації саме ведмедики, так армійці ласкаво називають танки, прийдуть на допомогу піхоті. Саме головніше – це володіти тою технікою, на якій ти працюєш. Тому важливо, чи це танкіст, чи будь-який інший, скажімо так, військовослужбовець. Якщо він знає досконало свою техніку і своє завдання, то, в принципі, успіх гарантований. За вправами танкістів прискіпливо стежать інструктори та командири, щоб потім провести роботу над помилками. Необхідно фіксувати такі показники, як час завантаження боєприпасів, час першого пострілу. Згідно умов вправи, надається певний час для виконання цієї вправи. Також я повинен фіксувати цей час. Адже в реальному сучасному бою часто вирішальними стають не хвилини, а секунди. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Ракетний есмінець військово-морських сил США прямує до Чорного моря. Корабель «Арлі Бьорк» братиме участь у маневрах разом із союзниками та партнерами з НАТО. Деталі у прес-службі ВМС США не повідомили. Раніше цей есмінець відпрацьовував бойові завдання в Іраку та Сирії. Зокрема, 2014-го брав участь у боротьбі з ІДІЛ. Корабель в експлуатації з 91-го року, оснащений серед іншого ракетами «Гарпун», «Томагавк», артилерійським комплексом «Марк-45» та зенітним «Фаланкс». Зброя для України. У Сполучених Штатах сенатори пропонують надати Києву додаткові 50 мільйонів доларів військової допомоги. Що це за гроші, якої суми може сягнути американський безпековий пакет? Відповіді почуємо від Дмитра Новченка із Вашингтона.
Допомогу Україні американські конгресмени завжди прописують окремим абзацом у військовому бюджеті США. Документ ключовий, тож після затвердження ніхто вже не зможе цей пункт проігнорувати і не візьметься вносити поправки, аби щось урізати. У такому кошторисі на 2022 рік попередньо планували виділити для України 300 мільйонів доларів. Втім, тепер конгресмени пропонують цю суму збільшити. Авторитетні сенатори – республіканець з Огайо Роб Портман і демократка від Нью-Гемпшира Джин Шахін – пропонують додати ще 50 мільйонів доларів для України. Тобто зафіксувати загальну безпекову допомогу Києву на рівні 350 мільйонів доларів. І це безпрецедентно, адже зазвичай виділяли 200, максимум 250 мільйонів. Тобто збільшення може бути майже в половину. Ці гроші мають спрямувати на озброєння. У військовому бюджеті США ніколи не зазначають, на яке саме. Це вже погоджують військові. Втім, є рядок, де дається дозвіл витрачати кошти на летальні засоби. І мінімальний поріг конгресмени пропонують збільшити із 75 до 125 мільйонів доларів. Вказують і джерело, звідки ці додаткові кошти можна взяти. А саме з тієї суми, яку резервували для підтримки сил безпеки в Афганістані. Співавтор цих поправок Роб Портман також закликає адміністрацію Байдена вже зараз, не очікуючи затвердження нового військового бюджету, надати Україні системи протиповітряної оборони і протитанкові системи як додаткову допомогу. Цю тему коментували сьогодні і у Києві. Міністр закордонних справ підбив попередні підсумки року поточного. Загальний обсяг матеріально-технічної допомоги США у 2021 році склав понад 130 мільйонів доларів. Особливо важливо, що США надають українській армії високотехнологічне обладнання, яке не виробляється національним оборонним комплексом або є критичним. Дмитро Кулеба повідомив і подробиці щодо катерів типу «Айленд», які Штати передають Україні, щоб патрулювати акваторію Чорного моря. Два судна буквально днями вже надійшли, п'ятий корабель такого типу зараз готують, аби передати Україні. А щодо додаткового фінансування, яке пропонують нині сенатори, то за розмовами в конгресових кулуарах, у разі, якщо Сенат внесе його у фінальний варіант військового бюджету США, Україна збирається витратити ці гроші на засоби протиповітряної оборони. Це наступного року буде одним з головних напрямів військових закупівель. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сполучені Штати віддані українському народу та підтримують суверенітет та територіальну цілісність України. Така гучна заява пролунала з вуст американського президента під час ушанування ним пам'яті жертв Голодомору. Байден наголосив, що штучний голод 30-х років в Україні – це свідомий злочин режиму Сталіна і закликав робити все, щоб запобігти таким трагедіям у майбутньому. Нагадаю, день ушанування пам'яті жертв Голодомору ми відзначаємо цієї суботи, 27 листопада. Новий німецький уряд підтримуватиме рух України до членства ЄС. Такий пункт міститься у коаліційній угоді, яку напередодні підписали політичні партії під час формування нового кабінету міністрів. У документі зазначено, що уряд працюватиме спільно з Євросоюзом над подальшим розвитком Східного партнерства. І такі держави, як Україна, Молдова та Грузія, повинні мати змогу наблизитися до членства в ЄС шляхом реформ у верховенстві права та ринкової економіки. Також політики закликали Росію негайно покласти край спробам дестабілізувати Україну, насильство на сході України та протиправній анексії Криму. Канада розглядає варіанти посилення військової допомоги Україні. Про це пише місцева газета Globe and Mail. За даними джерел видання, перший варіант передбачає перекидання кількох сотень військовиків на підтримку канадським солдатам, які вже перебувають в Україні на навчаннях. Інший – це переміщення військового корабля в Чорне море, або ще один – передислокація деяких винищувачів CF-18, які нині базуються в Румунії. Наразі плани на розгляді в міністра оборони Канади Аніти Ананд. На білорусько-польському кордоні чергові провокації. Поблизу села Черемха майже 200 нелегалів намагалися прорватися на територію Польщі. Водночас польські прикордонники звинуватили своїх білоруських колег у спробі їх засліпити лазерами та стробоскопами. За повідомленням польської прикордонної служби, це була лише одна з численних спроб нелегалів перейти кордон. Самі мігранти сьогодні на пункті пропуску Брузги влаштували акцію протесту з проханням до європейських країн прийняти їх.
польсько-білоруський кордон, водночас частина східної межі ЄС. Тож Естонія спорядить своїх військовиків для охорони цього рубежу. 60 військовослужбовців вирушать до Польщі наступного тижня. До команди увійдуть сапери, розвідники, спостерігачі та інтендантська служба. Вояки не лише патрулюватимуть кордон, але й допомагатимуть будувати та ремонтувати загородження. У Збройних силах Естонії наголосили, треба бути готовими до того, що Росія може застосовувати міграційну зброю руками інших країн. 27 нелегальних мігрантів загинули у водах Ла-Маншу. Люди намагалися дістатися Великої Британії на надувному човні. Наразі це найтрагічніший випадок у протоці за останні 10 років. Як сталося, що біженців не змогли врятувати, і що зміниться після цієї трагедії, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Французьке узбережжя поблизу Кале. Від світанку звідси один за одним відбувають човни, перевантажені біженцями. Їх навіть не зупиняє вчорашня трагедія, коли за таких самих умов загинули 27 людей, з якими вони ще недавно ділили намети. Тіла в рятувальних жилетах на воді помітив рибалка. Він і викликав берегову охорону. Ми патрулювали неподалік і виловили 6 тіл, які віднесло течією. Зокрема, я дістав вагітну жінку і підлітка 18-20 років. Потім ми проминули човен, який взагалі здувся. А щодо порятунку решти, то, на жаль, було очевидно, що ця битва програна. Загинули 17 чоловіків, 7 жінок і 3 дітей. Двом дивом вдалося вижити. Вони в критичному стані з переохолодженням у французькій лікарні. Досі невідомо, що спричинило трагедію. Було це перевантаження човна, сильна течія чи, можливо, удар корабля, що проходив поруч. Прикро, що люди, які організували цю подорож, розглядали цих 27 мігрантів лише як можливість заробити. Це безжальні злочинці, які відправляють людей на смерть у небезпечні води на невідповідних човнах без необхідного рятувального спорядження. Французька поліція затримала 5 людей біля кордону з Бельгією. Їх вважають причетними до організації цього рейсу. За місце в переповненому човні біженці платять приблизно 3000 фунтів. Це понад 100 тисяч гривень. У середньому за день до англійського берега відбувають 25 човнів. Це попри всі спроби берегової охорони та поліції зупинити нелегальні перевезення. На жаль, це свідчить, що зусилля наших французьких друзів на пляжах марні. Як ви знаєте, ми доплачуємо 54 мільйони фунтів для збільшення патрулів та посилення технічної підтримки. Наша пропозиція – докладати ще більше зусиль на узбережжі, бо саме пляжі стають відправними точками для цих човнів. Франція відзвітувала, що від початку року вже заарештувала понад 1500 контрабандистів. Утім, кількість мігрантів, які спробували дістатися Британії, сягнула рекордних 47 тисяч. Восени потік мігрантів завжди зменшується. Надто сильні вітри над Ла-Маншем, надто неспокійне і холодне море. Але цього року ніщо не зупиняє біженців на шляху до заповітного англійського узбережжя. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». І тепер знову в Україну. На Херсонщині СБУ знешкодила потужну ботоферму російських спецслужб. Через понад 20 тисяч анонімних профілів зловмисники поширювали у соцмережах, месенджерах та на форумах фейки про внутрішню ситуацію в Україні. А ще розсилали неправдиві повідомлення про мінування об'єктів. Під час обшуків правоохоронці виявили понад 3007 карток та спеціальне обладнання для маскування акаунтів. Оплату від своїх кремлівських кураторів організатори ботоферми отримували через заборонені російські платіжні системи. Повертати кошти ошуканих вкладників українських банків дозволять шляхом кримінальних проваджень та за участі закордонних юристів. Стягнення здійснюватиме фонд гарантування вкладів. Такі заходи передбачає один із пунктів нового меморандуму між Україною та Міжнародним валютним фондом. За документом, уже найближчим часом український уряд має ініціювати зміни до законодавства, що посилять відповідальність за борги перед інвесторами. Відомості про банкірів, які отримали судові вироки, потрапили під слідство, та про виплачені суми зобов'язався оприлюднювати Офіс Генерального прокурора. Ну, а про інші економічні новини розкаже Марина Глущенко.
Пенсії по-новому. Згідно з меморандумом про співпрацю з МВФ, Україна має утриматися від затвердження нових спеціальних пенсій чи привілеїв, подальшого збільшення виплат і зниження пенсійного віку. Натомість запровадять дату проведення щорічної індексації пенсій, а також спростять поточну складну систему нарахування надбавок для осіб, які давно вийшли на пенсію. Будь-які правові зміни щодо зростання пенсійних видатків повинні бути підкріплені аналізом середньострокового фіскального впливу. В Україні з'явиться власний національний авіаперевізник Ukrainian National Airlines. Про це повідомив глава держави. Водночас прем'єр-міністр зазначив, Україна до 2030 року інвестує в розвиток авіабудівництва 34 мільярди гривень. 45 високотехнологічних вітчизняних підприємств до 1 січня 2025 року вже отримали податкові пільги на прибуток, ПДВ, земельні й митні пільги на ввезення обладнання. Усі ці заходи будуть спрямовані на модернізацію виробництва пасажирських і транспортних літаків, гелікоптерів і безпілотників. У межах цієї програми також ухвалено рішення про затвердження двох нових аеропортів – на сході країни та Закарпатті. Із 26 листопада на дорогах України з'являться 10 нових камер фіксації порушень правил дорожнього руху. Про це заявив заступник начальника патрульної поліції Олексій Білошицький. Камери встановлять на автошляхах Запоріжжя, Львова, Тернополя, а також Донецької, Миколаївської, Рівненської та Харківської областей. Отже, автоматично фіксуватимуть порушення вже 246 спецприладів у 24 містах та 15 регіонах України. Веселих свят! Витрати на новорічний стіл зростуть. Як підрахували у селянській спілці України, цибуля здорожчає у 2,5 рази. Щонайменше на 20% зростуть у ціні помідори, огірки та перець. На 15% – вершкове масло. Підвищиться і вартість м'яса – свинина на 20%, курятина на 10%. Марина Глущенко, новини, телеканал «Інтер». Сьогодні у світі відзначають День запобігання насильству щодо жінок. За статистикою, від агресії в родині потерпає кожна третя жінка. За останній рік в Україні, окрім гарячих ліній, у поліції та громадських організаціях запрацювали кілька інтернет-додатків. Завдяки їм сотні жертв або їхніх друзів та родичів просять про порятунок від кривдників. Вони вечеряють разом, він ділиться з нею зарплатнею та за потреби виконує хатню роботу. Проте, якщо вона не вгодить, він ставить її на місце. За даними поліції, про фізичне та психологічне насильство в Україні офіційно повідомили більше 200 тисяч жінок. Тисячі інших бояться розповісти про проблему та плачуть потайки. Марина, яка працює на керівній посаді у мережі супермаркетів, помітила, що одна із її підлеглих поводиться дивно. Незібрана, розгублена, час від часу виглядає виснаженою. Аби з'ясувати причини такої поведінки колеги, Марина підключила чат-бот «Вона за неї». Інші співробітники там щось говорили, що в неї вдома не все гаразд. Я прийшла до цього чат-боту, і там дуже багато вкладок, і насамперед є такі вкладки, де написано, як говорити з людиною. Допомагають психологи, як їй, так і її дітям. І зараз, незважаючи на те, що це більше 10 років продовжувалося в сім'ї у жінки, вона нарешті подала на розлучення. Чат-бот «Вона за неї» створений організацією «Марш жінок». Це допомога тим, хто став свідком насильства. Вони люблячі родини. Це її подруга Катя. В неї незвичайна родина. Жінка, яка перебуває у аб'юзивних стосунках, наприклад, роками, да, маючи дітей, я дзвоню до поліції, вони приїжджають, його забирають, а потім він повертається і б'є мене ще дужче. От що робити в цій ситуації? Тому саме ми і зібрали цю корисну інформацію. В Україні є кілька інтернет-ботів для захисту жінок. Рік тому Нацполіція запустила додаток «Дій проти насильства», де фіксують напади. Інший «White Ribbon» викликає поліцію та дає поради жертвам. На днях запрацював запозичений в Ізраїлі «Safe Up». Там жінки контактують, щоб вчасно бути поруч. Якщо ми бачимо, що він звідкись біжить або когось нас доганяє, ми можемо цю жінку зупинити, постояти з нею, поки вона може бути емоційно нестабільна в певний момент, з нею постояти, почекати, поки якась ситуація така
напруги, якщо можна так сказати, вона вирішиться, тобто цей чоловік піде. Громадські активісти очікують на ратифікацію в Україні Стамбульської конвенції про запобігання домашньому насильству. Це дозволить фінансувати із державного бюджету програми підтримки жінок та чоловіків у складних обставинах. Оксана Тупальська, Василь Сініцин, новини телеканал Інтер. У віці 83 роки помер колишній мер Києва та депутат Київради Олександр Омельченко. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив чинний міський голова столиці Віталій Кличко. Тиждень тому стало відомо, що Омельченка ушпиталили з коронавірусом. Майже 17 тисяч нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. Понад 600 людей померли, майже 27 тисяч одужали. Найбільше інфікувань у Києві, Запорізькій та Львівській областях. Новий невтішний рекорд інфікувань несподівано побила Німеччина. Там за добу заразилися майже 76 тисяч людей. Понад 350 померли, тож загальна кількість летальних випадків від початку пандемії перевищила вже 100 тисяч. Лікарні, особливо у східних землях, не можуть упоратися з навантаженням. Бракує місць. Місцева влада планує перевозити хворих до медичних закладів в інших регіонах країни. Ну а механізм трансферу розробили торік і ще під час першої хвилі пандемії. Новації в європейських правилах. Офіційний Брюссель сьогодні скоротив термін дії сертифікатів про вакцинацію, затвердив бустерну дозу та зробив обов'язковими щеплення для підлітків. І найактуальніше для українців – ухвалив нові правила подорожей до ЄС. А більше розкаже Олена Абрамович. Щоб подорожувати Євросоюзом безпечно та без додаткових тестів і самоізоляцій, вакцинуйтеся. Приблизно такого змісту оголошення зробили в Єврокомісії. Там місяць радилися, як саме з одного боку пришвидшити імунізацію, а з іншого не робити її обов'язковою. І вирішили, що цьому мають посприяти правила подорожей. Для власників європейських ковід-сертифікатів не має бути додаткових обмежень, з якого б куточка ЄС вони не прибули. Водночас ті, у кого немає такого документа, також повинні мати право подорожувати, але в них можуть вимагати тести перед чи після прибуття до країни. Що ж до невакцинованих громадян, які приїжджають споза меж ЄС, то їх можуть відправляти на карантин, заявив єврокомісар. І додав, повна імунізація відтепер – це не дві, а три дози. Якщо після другого щеплення минуло 9 місяців, ваш сертифікат більше не дійсний. Нові наукові дані від Європейського центру профілактики та контролю, опубліковані напередодні, підтверджують, що ефективність вакцини проти коронавірусу знижується через півроку після завершення імунізації. Ми пропонуємо стандартний період – 9 місяців. Вводити третю дозу Єврокомісія рекомендує уже через півроку після другого щеплення. Тому період від 6 до 9 місяця – це коридор, коли потрібно встигнути вколоти бустер. Скільки діятиме третя доза, поки що не визначилися. Загалом жити з ковід-сертифікатами доведеться щонайменше до літа, заявили в Брюсселі. Потрібні вони тепер і для підлітків, охочих подорожувати. Діти віком від 6 до 12 років звільняються від обмежень під час подорожей, якщо тільки вони не повертаються з темно-червоної зони. Інакше треба або мати сертифікат, або тест. А для дітей віком 12+ діють такі самі правила, як і для дорослих. Які вакцини визнавати, а які ні, окрім затверджених у Євросоюзі, країни-члени мають право, як і раніше, вирішувати самостійно. Досі не визнані в ЄС, нагадаю, китайська вакцина Сіновак і російський Спутнік Ві. Ірина Іванова, Олена Абрамович, новини телеканал Інтер. Щонайменше 11 гірників загинули під час аварії на шахті у Кемерівській області Росії. Інцидент стався у місті Білово. На шахті виникло задимлення на глибині 250 метрів. За даними місцевих ЗМІ, у вентиляційному штреку міг статися вибух. За іншою версією, загорівся вугільний пил. На момент аварії під землею працювали 285 шахтарів. Частина самостійно піднялися на поверхню, понад 40 із них постраждали. Заблоковані ще щонайменше 46 гірників. Триває рятувальна операція. Бразилію охопила золота лихоманка. Мисливці на коштовний метал обсіли береги річки Мадейри, головної притоки Амазонки. Нині там працюють сотні нелегальних земснарядів. Екологи застерегли, золотошукачі завдають місцевій екосистемі непоправної шкоди. Однак влада не вживає жодних заходів протидії, адже ніяк не може визначитися, в чиїй юрисдикції перебуває цей незаконний промисел.
І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас випуск подробиць з остаточними підсумками дня. Це буде рівно о 20:00 на Інтері. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.